5 років ми у Львові бігаємо. Хто як може і де може. Але цього року коронавірус вів свої корективи, і організатори Run Ukraine, власне, дали дуже цікаву ідею, щоб напівмарафон цього разу відбувся неординарно. 23 числа, день раніше, день пізніше, беремо, чіпляємо камеру і біжимо, хто де і як де, і показуємо, що ми любимо бігати, тому що біг – це є життя. Всім бажаю здоров'я. Слава Україні!